Дніпропетровська, Дніпропетровська область, Мосульський район, ну так ми самі ремонтуємо дорогу. Олександр Сташенко мешкає у селі Спаському з дитинства. Чоловік говорить, що останні 5 років дороги розбиті. Спочатку кожного року робили ямковий ремонт, потім через рік. А в цьому році сільський голова Андрій Горб сказав, що ремонту не буде. Вони удвох об'єдналися і купили 22 тонни асфальту за власні гроші. Вантажити, носити матеріали та розсипати у ями допомагали місцеві мешканці. Зібралося більше 40 людей. По Фейсбуку вечір сказали, що будемо ремонтувати, дуже активно наша Спаська це все прийняла до душі, всі зраділи. Коли ми везли асфальт, вже всі ямки підготовили, щебеню позасипали, вже нас ждали. Ми розкидали цей асфальт, дійшли буквально на чоло Спаську і все. Стоять усі люди, а далі? Коли почали предлагати, давайте збирати гроші і зробимо для себе дорогу. На карточку кожні 5 хвилин почали падати гроші. 50 гривень, 100, 200. Маршрутчики передали нам гроші, передають люди з ринку, передають люди з інших сел. Олександр Сташенко говорить, що допомагали хто чи може. Віддавали щебінь, щоб сипати глибокі ями. Мешканці приносили інструменти для роботи. А завод, де купляли асфальт, безкоштовно виділив машину для транспортування. Останнє час дуже погано було їздити, машини вбивалися дуже. Долучилися одразу ж і прийшли на суботник і кидали цей асфальт. Все, працювали. То прийшлося самим робити. Невозможно ж їздити було. Вже в січні, в лютому починаємо писати службі автомобільних доріг, тобто Укравтодору, починаємо писати листи. Отримуємо якісь обіцянки. Мав надію, що все ж таки дійсно є органи, які за це отримують зарплату. Це їх основна діяльність. Тому влітку ми не ремонтували дорогу. Надіялися, чекали. Але вже коли прийшов листопад, ми вже розуміємо, що всі їх обіцянки марні, іншого виходу просто немає. Власними силами мешканці Спайського зібрали 140 тисяч гривень, на які придбали 76 тонн асфальту. Матеріал використали не весь. Роботи планують продовжити цими вихідними. Начальник відділу технічного контролю облавтодору Артем Хижняк пообіцяв прокоментувати ситуацію 20 листопада. Ольга Запорозька, Іван Пономарьов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.